Перший заплив у відремонтованому басейні здійснив майстер спорту з плавання Артем. Професійно займається з дитинства. Аби готуватись до змагань, хлопець їздить тренуватися до інших міст. Я зараз настільки вражений, що я не буду виїжджати з цього міста більше на тренування ніколи. Якщо тут поставити тумбочки зараз олімпійські, можна проводити навіть змагання рівня чемпіонату України. Доріжки були трішечки слабо натягнуті, але це не проблема, їх можна натягнути без проблем. От, ну, взагалі вода олімпійського стандарту, 27 градусів теплота води. Це таке комфортні, сприятливі умови для того, щоб і тренуватися, і змагатися. Тобто все на рівні зроблено. Тренер В'ячеслав Мороз говорить, на відкриття цього басейну чекали з 2018 року. За його словами, дітям доводилось їздити до інших міст, аби готуватись до змагань. Нам виділили час для дітей іменно спортивної школи з 2 до 6. Здесь соберуться всі тренера міста Миколаєва. І сподіваюся, що ми тут розподілимося, вмістимося і буде нам комфортно готуватися. Тому що тренерів багато, дітей дуже багато. В'ячеслав Мороз розповів, залишилось покращити умови перебування спортсменів в приміщеннях. На даний момент не вистачає тумбочок, з яких треба робити нормальний професіональний старт. Старт – це основний з елементів плавання. Не вистачає тут, допустим, у нас атрибути є спортивні, досточки, трубки, ласти. І діти повинні це десь вкладати. То есть этого здесь нет. Не хватает, допустим, там душевых там, моменты, там крючочки, там вешалки, здесь скамеечки поставить. Ну, это все директор как бы все это от нас предложение слышит. На ремонт басейну, роздягалень та технічних приміщень витратили 25 мільйонів гривень, які отримали з держбюджету. Ще 7 мільйонів виділили із міського бюджету на ремонт чаші басейну, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Під час війни це надзвичайно, що ми змогли його, цей об'єкт, відновити, запустити і, власне, користуватися. Хочу вам також додати, якщо ви не знаєте, цей об'єкт було атаковано ракетами. Одна з них, до речі, частина ракети пробила будівлю саме в місті, де басейн. Це трошки затримало запуск цього об'єкту і пошкодило відремонтовану над самим басейном дах. Власне, там були додаткові роботи, пов'язані з цим. Я сподіваюся, дуже сподіваюся, що одразу після закінчення війни ми зможемо зробити коригування проєктно-кошторисної документації і по цьому ж проєкту завершити ремонт цього об'єкту і прилеглої території. Басейн працюватиме з понеділка по суботу з 7 до 21.00. Відвідувачі можуть брати абонемент на місяць. Він розрахований на 12 занять. Вартість абонементів залежить від часу відвідування. Станом на 17 травня триває реконструкція будівлі Палацу спорту «Зоря». За словами керівника управління капітального будівництва Олександра Познякова, на його оновлення потрібно 80 мільйонів гривень. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.